Сумському районі створили асоціацію фермерів та приватних землевласників. Її завдання – допомога в розвитку можливості бути конкурентоспроможними господарствами. Важливо, щоб фермерські хазяйства втрималися під час війни і стали опорою для території, на яких господарюють. Нині заходить багато грантової допомоги для постраждалого прикордоння. Міжнародні організації готові допомагати Сумщині і варто не прогавити цей шанс. Я вам наведу приклад. Зайшла організація Mercy Corps на Сумщину. Коли її опублікували, що є така допомога, ми перезвонили до Віктора, який є представником цієї Mercy Corps в Україні. Нам запевнили, що Чернігівщина, Полтавщина бере активну участь, а Сумщина взагалі заявок не було. Після того ми дали сигнал всім фермерам, хто бажає, позаповнювали заявки. Деяким фермерам вже перезвонили, погодили. По-друге, на сьогоднішній день з обласного бюджету адміністрація виділила 10 мільйонів гривень на підтримку тваринництва і підтримку людей, одноосібників, які тержать від 3 голів корів, які мають паспорта, вони отримують від 5-300 гривень на одну велику рогату худобу. Це громади, які були в зоні бойових дій, які постраждали, прикордоння. По-третє, на сьогоднішній день, якщо ми є у нас люди, які готові закупляти сільгосппродукцію, але їм треба об'єми. Якщо ми будемо в одній асоціації, в одній організації, то ми знаємо, скільки у нас є цієї продукції, і ціна вже буде вища. І ми зараз розробляємо і сайт, і розробили зараз групу, де люди, хто мед продає, може туди викладати, хто там зерно. Тому що сьогодні не важко його виростити, найголовніше його реалізувати і по нормальній ціні. Заступник голови райради Володимир Біцак говорить, маємо разом скоординуватися та створити умови, щоб сільськогосподарська територія Сумського району, найбільшого району області, мала економічну активність. Під нашим патронатом проведені ці збори асоціації, і звісно, ми будемо як грантом, тому що ми будемо опікуватися цього приводу, що які там будуть питання, які там незрозумілості, ну вони в будь-якому випадку можуть бути. Тому ми будемо, я ж кажу ще раз наголошую, що ми будемо під нашим присмотром, під нашим патронатом, це буде проводитися діяльність цієї асоціації. Роботи в асоціації «Досхочу». Допомога фермерам потрібна вже на вчора. Складати бізнес-плани, інформувати про наявність грантів, які зараз є, програми, які наші банки надають людям, супроводжувати юридично в органах місцевого самоврядування, допомагати. Раз дуже зацікавлені американці, Швейцарія, Європейський Союз повністю, надавати допомогу на розвиток саме сільського господарства в Україні. Асоціацію Сумського району тільки-но створено, але перші результати співпраці вже є. Моя думка такова, що, мабуть, люди вже самі вже вишилися, що і, мабуть, вже зміни в владі пішли, значні зміни в владі, тому що малий бізнес починають, хоч на нього дивляться, починають на нього якесь внимання обращати, або ще щось уже починає допомагати якось. Так же само цим грантам. Ми спочатку боялися його взяти, боялися потім, тому що умови там такі. Ми шукали це обладнання, так не було, треба було вважати свої кошти. Побачили грант, попробували. Час спілкування в онлайн-режимі, все, і наша вакансія прийнята, і все. Ощадбанк позвонив, каже, вам знаходять кошти. Помогла ця асоціація уже нам. Я думаю, якщо нам помогла, то і другим людям поможе. Тільки фермерські господарства, і це повинно виконуватись на законодавчому рівні. Тому що держава, якщо не буде піклуватись, то зникне Україна. Все тримається на кому? На людях. Для того, щоб вийти на новий якісний рівень та підсилити економічний потенціал всієї громади, потрібно об'єднати зусилля агровиробників та влади. Володимир Біцак підсумовує зустріч. Цю асоціації будь, і вона повинна бути успішною, тому що вона буде максимально прозора. А ще членство в асоціації створить можливості для обміну досвідом, співпраці з наукою та міжнародним бізнесом галузі.